Коли Мелоді було 9 років, їй купили поні, який страждав від хвороби, внаслідок якої не линяв у теплу пору року. Саме тоді дівчинка взяла до рук ножиці і почала регулярно стригти улюбленця, щоб допомогти йому. Сьогодні Мелоді 30, і вона найкрутіший перукар у світі, що вже 20 років стриже лише коней. Жінка перетворила цю справу на справжнє мистецтво. Вона не використовує жодних трафаретів, і кожна кінська зачіска ексклюзивна. Інколи Мелоді стриже 5-6 коней на день. Вона дуже любить тварин і завжди стежить, щоб клієнти були спокійні та розслаблені. До того ж, жінка виступає в телепередачах та багато подорожує, щоб навчати креативної стрижки інших майстрів. Стильними хочуть бути не лише люди.